На Дніпровському медкомбінаті підходить до завершення ремонт МБЛЗ номер 2 у рамках ініційованої керівництвом ДМК програми відновлення даної машини. На МБЛЗ номер 2, яка була введена в експлуатацію у 1994 році, виробляються високоякісні сталеві заготовки за спецзамовленням. Щодоби на машині відливається понад 2000 тонн слябової заготовки зі стабільною якістю. Річна продуктивність – 750 тисяч тонн. Данная машина у нас работает в уникальном режиме. Мы на ней льем плавки уникальные, которые по спецхимсоставу идут на инструменты, на шары. Через знос обладнання і виникнення частих аварійних ситуацій керівництвом підприємства було розроблено програму відновлення МБЛЗ номер 2, згідно з якою у даний час проводиться ремонт. По этой стратегии мы выполняем ремонт каждого ручья в отдельности, полностью с переборкой роликов, установкой новых подшипников на них, переборкой верхней и нижней тянущей клети, с восстановлением проектных размеров по передачам и посадочным местам подшипников. На даний момент завершується третій етап цієї програми – відновлення четвертого струмка машини. 6-й і 5-й були відремонтовані раніше. Осталось только существенный кусок оборудования – это правильное устройство. Смонтированы клети СПР-1, СПР-2, СПР-3, верхняя и нижняя клети. Ждем монтаж подрядной организации МПС правильного устройства. Делаем настройки по гидравлике, разрабатываем охлаждение и будем проверять на утечки и запускать машину в работу. Усі перераховані роботи спрямовані на підвищення надійності роботи обладнання і збільшення міжремонтного періоду машини. Роботи ведуться підрядними організаціями відповідно до графіка, без затримок і зупинок. Вартість ремонту одного струмка становить 800-900 тисяч гривень.